Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Зустріли евакуаційний потяг. Ще 114 вимушених переселенців, родини з дітьми, пенсіонери, люди з інвалідністю тепер знайдуть прихисток у нас в області. Лідер UA у таборі, лідерський воркшоп – учнів старших класів навчили, як працює Верховна Рада. Школа вже чекає. Після літнього відпочинку зустрічати учнів готуються навчальні заклади Умані. Знову тривоги через загрози з повітря. Усе ж, як повідомив начальник Черкаської ОВА, маємо втішні новини від наших оборонців. Зночі в небі над областю вони мінуснули 6 ворожих БПЛА. Минулось без потерпілих і руйнації інфраструктури. Станом на 9.00 в результаті бойової роботи протиповітряною обороною збито 5 крилатих ракет Х-101, 60 ударних БПЛА типу Шахет-131-136. 10 ворожих безпілотників локаційно втрачені, ймовірно, впали на територію України. Один перетнув кордон із Білоруссю. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. У Черкасах рятувальники ліквідували пожежу в лікарні на вулиці Дахнівській. За інформацією прес-служби головного управління ДСНС у Черкаській області, зайнялося на горищі трьохповерхової будівлі. Вогонь приборкали рятувальники з 4 пожежно-рятувальних частин міста. Загалом на місці подій працювали 5 одиниць техніки та 21 рятувальник. Причину встановлюють, постраждалих немає. Контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція затримали поплічника РФ, який підпалював службові авто Сил оборони в Черкаській області. Під прицілом ворога були мікроавтобуси та бойові пікапи ЗСУ та Держприкордонслужби. За даними слідства, для вчинення підпалу окупанти дистанційно залучили мешканця Черкаської області, який шукав легкого заробітку в телеграм-каналах. За гроші агресора фігурант спочатку розвідував локації потенційних цілей, а потім намагався підпалити їх за допомогою легкозаймистих сумішей. Зловмисник обрав 3 об'єкти на території Уманського району, першим з яких став евакуаційний автомобіль прикордонників. Для звітності перед російським куратором він знімав підпал на камеру власного телефону. Правоохоронці затримали поплічника РФ по гарячих слідах. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Зловмисник нині перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Уночі на Черкащині зустріли евакуаційний потяг із Донеччини. Перший цього року ще 114 вимушених переселенців, родини з дітьми, пенсіонери, люди з інвалідністю тепер знайдуть прихисток у нас в області. За словами очільника регіону Ігоря Таборця, соціальні служби, рятувальники, партнери з обласної організації Червоного Хреста України БФ «Право на захист» відразу включились у роботу, надали потрібну допомогу, доправили до нових домівок. На тепер Черкащина вже прихистила понад 94 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Це ті, хто лишилися в нас на постійне проживання. Лідерський воркшоп «Лідер UA» стартував в одній з черкаських шкіл. Мета проєкту – підготовка майбутніх лідерів шкільного самоврядування, здатних реалізувати себе в управлінській діяльності різних напрямів. У період роботи табору з молоддю працюватимуть, зокрема, тренери Агенції розвитку освітньої політики в рамках програми «USAID та Рада «Наступне покоління». Літній табір відпочинку та розвитку лідерів учнівського самоврядування стартував у черкаській школі. Чи не наступує у вас, наприклад, таке бажання бути активним, бути політичним чи громадським лідером для того, щоб розвивати в першу чергу себе? Розвивати себе і допомагати суспільству, щоб творити нове майбутнє. Такі думки висловлюють учасники табору лідерства. Їх тут близько 100 із різних шкіл міста. Участь у ньому передбачає презентацію проєктів від кожної з груп. Команда Анастасії вирішила зупинитися на аспектах профорієнтації. Багато учнів 9-11 класів не можуть визначитися зі своєю майбутньою професією. І це для них би був дуже хороший
поштовх. Це мають бути заняття з психологами, які будуть допомагати дітям визначити хоча б напрямок, до чого дитина більш здатна. Це будуть декілька зустрічей з різними професіями, де діти зможуть спробувати на собі, як це бути, наприклад, лікарем або як це бути кухарем. Долучилися до проєкту «Лідер.UA» представники школи іноземних мов, фахівці всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», міжнародного проєкту «Травмоінформована педагогіка» та Агенції розвитку освітньої політики. Тренери допоможуть учням зрозуміти, зокрема, як працює влада та як вплинути на розвиток держави. Перші зустрічі з реальними депутатами, які зараз працюють в Верховній Раді, які ознайомлюють дітей з роботами їхніх комітетів. Потім у нас є імітаційна гра, на якій діти самі мають ролі певних осіб в Верховній Раді, в комітетах, і у них прописані чіткі функції кожного з них, кожного гравця, і вони обирають проблему, над якою вони хочуть працювати, і шукають рішення. Створюють петицію, голосують, виносять на розгляд, пишуть законопроєкт, який приймають на засіданні комітету. Все, як у справжній політиці, це підтверджує одну істину. Все можливо, а на неможливо потрібно трошки більше часу. На іншій локації працюють над критичним мисленням. Дякую. Коли людина може щось сама придумати, сама зробити і сама додумати. Так черкаська молодь розуміє поняття критичне мислення. Тренерка Людмила Ющенко представляє Черкаський інститут післядипломної освіти. На її думку, вміння осмислювати інформацію – ключ до безпечного життя. Як користуватися тією інформацією, яка до нас потрапляє звідусіль, із багатьох джерел. Як перевіряти фейки, якими джерелами користуватися. В усьому цьому нам допомагає критичне мислення. Це те, коли ми підаємо сумніву інформацію. Це те, що нас захищає. Реалізація проєкту лідерства учнівської молоді – результат участі Черкаської школи в грантовому конкурсі від міської ради, розповідає керівниця дитячої організації «Юнікс» та педагог школи Людмила Цимбалюк. Взялися за це для того, щоб молодь дізналася, зокрема, про те, що таке влада в Україні та як безпечно споживати інформацію. Діти ще і в цьому таборі навчаються парламентської просвіти, знову ж таки покращують свої знання медіаграмотності, тайм-менеджменту. Їм потрібно вчитися, як розбудовувати державу, як бути лідером, які можуть повести за собою інших для того, щоб удосконалити нашу країну. Ось цьому і навчають в цьому таборі бути лідером, вміти вести за собою, зуміти створити команду, створити власний проект і реалізувати його в життя. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Очільник Черкащини зустрівся з головами територіальних громад і місцевими підприємцями Золотоніщини та представив їм нового керівника райдержадміністрації Юрія Дудку. Ігор Таборець закликав до результативної та конструктивної співпраці. Не час і не місце політичним ігрищам, популізму і подібному, зауважив він. Наше завдання – працювати на перемогу. І це вимагає консолідації зусиль на всіх рівнях. Крім того, очільник області наголосив на важливості підтримки розвитку підприємництва в регіоні. Окрема увага питанням розвитку реабілітаційних потужностей у громадах, підтримці вимушених переселенців, забезпеченню стабільного та безпечного освітнього процесу. Малеча в Умані проводжає останні дні літа. Більшість із них уже 2 вересня сядуть за парти. Про відпочинок маленьких містян і про те, чим під час канікул переймались дорослі у сюжеті телекомпанії «Умань». У таборі «Мрія» завершилася зміна. За час, проведений тут, діти розважились, відвідали різноманітні події, а також здобули корисні знання. Найбільше площадка, там багато ігор можна придумати, пограти в них. Плавати в басейні, і грати. Ти тут не перша? Ні, четверта. Але ми перший раз попали на одну зміну. Це точно. Плавати в басейні і гратися з подругами. Так, Поліну, Злату, Ліру і Аню. А зі мною ще були моїх 2 подруги, з якими я вже довго дружу. Одна зараз сьогодні не прийшла, а друга сидить. Чи не кожен знайшов нових друзів та отримав незабутні враження? Грали в ігри,
спали, їли. На масажах були. А, да. Якісь майстер-класи з вами проводили? Да. Так. Нам більше розказували, то, що там з пожежних. На заключному святі табору очільниця міста Ірина Плетньова вручила вихованцям почесні грамоти за активну участь. Друзі, ну дуже добре, що ви гарно відпочили, тому що буквально за тиждень у вас почнеться новий навчальний рік. Я думаю, що ви дуже-дуже скучили вже за школою, за своїми однокласниками, за своїми вчителями, бо як би там спати, їсти, купатися, відпочивати і так далі, це добре, але ви наше майбутнє, майбутнє України. І тому нам майбутнє потрібно гарне, розумне, освічене, досвідчене і таке, яке має бажання відновлювати Україну. Тим часом зустрічати учнів готуються навчальні заклади Умані. Серед них початкова школа номер 3. За 3 місяці літа тут облаштували комфортні умови, необхідні для цікавого та безпечного навчання. Із 2022 року в закладі тривав капітальний ремонт. Передовсім замінили систему опалення та встановили газовий котел. Також ремонти по закладу, по корпусах, саме ремонти в класах, в коридорах, в туалетах. Стало більше дітей. В дошкільному підрозділі у нас було 4 групи, ще 2 групи повністю з нуля були збудовані. Там також зроблений ремонт в багатьох групах і повністю капітальний ремонт. Можна сказати, що збудовано 2 нові групи додаткових. Також оновили дитячий майданчик, інвентар та техніку. А для безпеки навчання облаштували декілька кімнат в укритті. Для того, щоб забезпечити навчання початкової ланки. Але згодом тут ремонт продовжувався, зроблений з другого входу укриття для дітей дошкільної ланки. Укриття розраховане на 300 діток. У нашому регіоні вперше зареєстровано випадок захворювання на гарячку Західного Нілу. Занедужав чоловік віком 65 років з Уманського району. Захворювання діагностували в одному з медичних закладів Києва, де хворий перебував на стаціонарному лікуванні. Життя потерпілого врятувати не вдалося. Про це повідомили в прес-службі Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Гарячку Західного Нілу переносять комарі, які інфікуються, харчуючись кров'ю заражених птахів. Має літню-осінню сезонність, частіше нею хворіють сільські жителі, а також любителі полювання, звідки ще одна назва – качина лихоманка. Календарне літо підходить до завершення, але погода на Черкащині не поспішає перебудовуватись на осінній лад. Середньодобові температури підвищилися до 24-26 градусів, що на 5-7 вище клімату, а стопчики термометрів у день впевнено тримаються спекотних 34-35 градусів. На погоду Черкащини, окрім східного антициклону, слабко впливає Чорноморська Улуговина. Завдяки їх протидії виникає помірний вітерець, який вдень полегшить відчуття спеки. За прогнозом на 28 серпня – мінлива хмарність, без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду, температура 29-34 градусів, у Черкасах – 31-33. Така погода продовжує період надзвичайного 5 класу пожежної небезпеки у лісах та на полях області та створює несприятливі метеорологічні умови для розсіювання шкідливих домішок в атмосфері. За народним прогнозом, із 28 серпня розпочинається молоде бабине літо, яке триває до 11 вересня. У минулі часи помітили, якщо молоде бабине літо погоже, чекай негоди на старе. Якщо цей день погода тиха і ясна, то й осінь буде такою ж. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі Ільдана ТРК, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє. Все буде Україна!